Стоматологічний факультет готує лікарів-стоматологів загальної кваліфікації. Для цього він має необхідну клінічну базу, у тому числі власні університетські стоматологічні клініки, які оснащені сучасним обладнанням провідних фірм Європи. На базі кафедри ортодонтії створений симуляційний центр, котрий дає можливість підготовки не тільки студентів, а й лікарів післядипломної освіти. Ми з вами знаходимося в симуляційному класі найвищого рівня симуляції. Це сьомий рівень симуляції. Приваблює ті симулятори цим, що оцінку за якість виконаної роботи і правильності роботи оцінює сам апарат. Тобто це фактично людський фактор, мається на увазі викладача, відсутній. Не залежить оцінка від стану викладача. Ви бачите, що вся інформація вся транслюється на екран. Далі, відчуття роботи студентів таке саме, як при пацієнті, навіть складніше. Фактично виконати лікарі, які з великим досвідом роботи, коли сідають за цей тренажер, на цей симулятор, то в них не відразу виходить виконати завдання, які він дає. Значить, на цих симуляторах можна відпрацьовувати практичні навики як для дитячої стоматології, терапевтичної стоматології і також ортопедичної стоматології. Кожний рік оновлюються можливості цього апарату, цих апаратів, цих симуляторів, що дає можливість виконувати різного рівня, різної складності маніпуляції. Тут є можливість міняти також всі інструменти, різні бори, і якщо неправильно щось виконується, то тоді апарат відразу каже про ці помилки, так? Показує. Вся інформація і групи можуть складуватись студентів на сервері, який тут розташований далі. І фактично можна відстежити всю діяльність кожного студента від початку його занять на цьому симуляторі і до кінця. Вся інформація зберігається тут на сервері. Тому ці симулятори являються унікальними. На сьогоднішній день вони єдині в Україні, це в нашому університеті. Базові знання студенти отримують на теоретичних та клінічних кафедрах протягом першого та другого курсів. Практичні навички і знання студенти отримують на 5 профільних кафедрах – терапевтична, ортопедична, хірургічна стоматологія, кафедра ортодонтії та кафедра стоматології дитячого віку протягом наступних 3 років навчання. Стоматологічний факультет Одеського національного медичного університету укомплектований кваліфікованими науково-педагогічними кадрами, що мають досвід практичної та педагогічної роботи і повністю забезпечують потреби навчально-виховного процесу. Навчання в Одеському національному медичному університеті знаходиться на високому рівні. За 4 роки навчання я не пошкодувала, що подала документи саме до цього вузу. На лекціях та семінарах використовуються новітні технології, а також ми маємо змогу відпрацювати наші практичні навички у симуляційних кабінетах. Колектив викладачів факультету постійно проводить роботу з вдосконалення контролю знань студентів та підготовки навчально-методичної документації, що включає розробку методичних рекомендацій, посібників, навчально-методичних розробок, комплексних програм для самоконтролю у відповідності до навчальних програм та сучасних вимог, які видані як державною, так і англійською мовами. Керівництво нашого університету приділяє велику увагу для постійного вдосконалення якості навчання як студентів, так і повищення якості викладачів. Ми на сьогоднішній день маємо викладачів різних, які викладають на різних мовах. І навіть на кафедрі з'явилась можливість для студентів
які не розуміють української, російської чи англійської, навіть на арабській. Ми можемо вдосконалювати деякі моменти пояснення. Університет постійно поновлює наші бази навчання. Ми маємо свої власні клініки, на яких ми як самі викладачі працюють, так і навчаються студенти. Є така можливість. І знову вже по програмі закупити нові симулятори, які дадуть можливість осягнути повністю всі маніпуляції, які необхідні зможуть студенти виконувати на всьому стоматологічному факультету, тобто на всіх кафедрах. За більше як 50 років існування факультету отримали диплом лікаря-стоматолога близько 10 тисяч осіб, у тому числі іноземні громадяни 40 країн світу. Сьогодні на стоматологічному факультеті навчається понад 700 студентів на бюджетній і контрактній формах навчання. Так, я поїхав сюди вчитися в Одеський медицинський національний університет, і поступив сюди, тому що дуже багато відзивів було іменно по Одесі. Для мене був друг, який він сказав, що Одеса – це найкращий город, в якому можна вчитися. Тому що тут університет, який там взагалі відомий, там у нас дуже багато аудиторій, дуже багато відділень, які дуже відомі і дуже давно вони тут. Наш університет – найкращий університет, який в Україні. Багато преподавателів, коли ми приїхали сюди, вони знали, що ми не знаємо ніякого язика. В тому суті, що вони допомагали нам дуже сильно і дали нам так, що учиться і учиться далі. Слава Богу, ми закінчили, і вже тут, слава Богу, працюємо як стоматологи, як преподаватель я тут залишився в Медині, в Одесі. Тільки коли ви приїдете сюди і посмотрите, у нас симуляційний центр відкрився, найвідоміший в Україні і найвідоміший в світі, тому що це зараз в Германії, везде вони використовують цю технологію, щоб вчити студентів нові там техніки, щоб вчити студентів, як поступити до пацієнтам. Я не знаю, в інших університетах є такого чи ні, тільки ми чуємо здесь як сім'я, тому що кожен преподаватель, він допомагає максимально. З 2021 року студенти стоматологічного факультету по закінченню ОНМЕДУ отримують диплом стоматолога-магістра. Найкращі студенти за рекомендацією вченої ради університету продовжують навчання в аспірантурі, клінічній ординатурі.